І на сам кінець про кототурботу. Навесні нікого не дивують котячі пісні за вікном, але цього разу то був крик про допомогу. В одному з дворів на жилмасиві тополя білий хвостатий красень видерся на височенне дерево і не зміг сам спуститися. Плакав на верхівці всю ніч. Наступного дня жителі двору викликали рятувальників, і ті розгорнули цілу операцію по спасінню котика. Зараз він почувається добре, а як це було, подивимося разом.